Ганьбився тим, що в 2014 році виступав в анексованому Криму. У 2016 та 2017 році провів близько 10 концертів в країні агресора Росії. Хмельницький осередок ВГО «Сокіл» офіційно заявляє, що не допустить концерту цього безхребетного пристосуванця. Україна – це наша мати. І коли в країні війна, гастролі у ворога є не чим іншим, ніж зрада.